згуртованості та співпраці передали нашим захисникам чимало необхідних речей, повідомили керівники Сміли та Черкаського району. За рахунок коштів, які надійшли на благодійний рахунок виконавчого комітету Смілянської міської ради, від небайдужих громадян та від закордонних благодійників передано у користування військовослужбовцям 2 генератора, гідравлічні телескопічні домкрати, набори головок торцевих ключів та насадок, сокири, баки для душа, душі з ліками, душі пластикові, бідони, фляги, харчові пластикові бочки. Також Сергія Нонка та Валерія Бандурко передали тероборонявцям тепловізор від ТОВ «Смілянська агрохімічна компанія». Від Черкаської районної військової адміністрації передали військовим бензиновий генератор. Посадовці подякували всім, хто не залишається осторонь, а завжди готовий протягнути руку допомоги. Разом можемо більше.